Останній в році змагання – умовне підбиття підсумків всіх, хто займається розвитком легкої атлетики, з гордістю констатують здобутки. Займаємо 14 місце на Україні серед 27. Це проти минулих років наші традиційні місця 23, 22, а зараз на 14-му це великий скачок. У 2010-му четверо наших земляків стали майстрами спорту України, а керманичі легкої атлетики говорять ще про двох спортсменів, котрі удостоїлися звань майстрів спорту міжнародного класу, що в цьому виді спорту буває вкрай рідко. Це Островському Дмитру і Тидню Дмитру, а їх тренеру Новікову Анатолію Євгеновичу нещодавно вручили звання заслуженого тренера України. Хоча це звання він мав би отримати ще в 2006-му. Тоді, на жаль, Дмитро Островський заступив лінію бігової доріжки на чемпіонаті Європи. Тепер успіхи спринтера настільки помітні, що ніхто з ним не посперечається. Його возраста в нашій області нікого нет. Ну і на Україні може чоловіка 3-4, іменно в такому возрасті. От. Ну а за всю історію Хмельницької області їх можна пересчитати на пальцях. Анатолія Новікова на відкритті чемпіонату області урочисто привітала. Від обласної ради вручили подарунок та грамоту. Якщо чесно сказати, коли я виповнив норму мастера спорту СССР, в Дістібурі у мене більше було емоцій, коли я отримав заслуженого тренера України. Анатолій Новіков не єдиний заслужений тренер в нашому краї. Його колега Володимир Ліщук із Кам'янця-Подільського кожного року в обов'язковому порядку привозить спортсменів на всі обласні змагання. Навіть тоді, коли фінансування немає. Тренер викладає зі своєї кишені копійку, але пропустити чемпіонат не може. Каже, і серед когорти молодих тренерів вже є його послідовники. Скільки треба коштів, щоб виїхати на обласні змагання? Ну, на обласні змагання – це привезти 10 чоловік, це мінімум. Це треба до того 1500 гривень, саме менше. Понад 1500 учасників змагалися в бігу на різні дистанції і стрибках. Переможцями ж у різних розділах та вікових групах стали Вікторія Ткачук із Нетішина, кам'янчани Максим Якимчук, Олександр Безкоровайний, хмельничанин Сергій Свінцицький, спортсмени з Кам'янця Ярослав Ілюшко і Імре Газда та Андрій Ругулько, а також Івана Авранчук з Полонного, Богдан Слободян, Сніжана Рибак і Олександр Цапок з обласного центру. Ще Віталій Герасимюк, Петро Мухоровський, Тетяна Швець, Роман Грищук зі Старокостянтинова. До числа переможців увійшли ще й Надія Тимчур, Богдан Трасковецький і Анастасія Донець з Хмельницького та Аліна Боднар з Кам'янця-Подільського. Серед районів командні місця посіли збірні Шепетівського, Волочиського та Донаєвецького районів, а серед міст – Кам'янець-Подільська, Хмельницька і Старокостянтинівська команди.